Обстановка зараз напружена, але стабільно. Контролюється нашими силами. Даємо ворогу відсіч. Він намагається наступати, але от, як ми працюємо, то вони не виходить в них. Війна не дається легко. Це не Харків і не Херсон, не жести доброї волі. Це вже буде зовсім інше і це буде набагато тяжче. Тому що за перші два рази вони вже зрозуміли нас і вони зараз укріпляються. Ну, я так думаю, це моя особиста думка, що вони зараз дуже сильно закріпляються. І це буде дуже тяжко. Та, але ми зможемо. Ми знаємо, за що ми це робимо. Таких агресорів потрібно розбивати повністю. Принаймні на своїй території, я не знаю, повністю ми їх розбити не зможемо. Там вже, може, в них якісь внутрішні свої будуть політичні перестановки, може, якийсь розвал країни. Але те, що їх потрібно вигнати з усієї нашої території, я вважаю, це точно. Тому що зараз ми, якщо зупинимось на тому, що є там перемир'я, то все, прийде ще, хай десяток років, підуть далі. Перемир'я, я думаю, з таким агресором неможливе.